Говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. Щороку 22 січня стрияни урочисто відзначають День Соборності України. Цьогоріч, як і зазвичай, у цей день місто вдяглося в національні синьо-жовті прапори. Святкування відбулося у міському будинку культури, де зібралися представники міської влади, патріотична громадськість Стрия. Про це детальніше наш кореспондент Володимир Кепич. 22 січня в приміщенні міського будинку культури відбувся вечір до Дня Соборності України. «Я люблю Україну свою». За участю фольк-гурту «Львівські музики», солісти Володимир Ковальчук, Богдан Жовтуля, Тарас Тимошенко, керівник гурту Іван Мазур та українського співака, артиста Львівської філармонії Володимира Окілка. В залі були присутні представники міської влади на чолі з першим заступником міського голови Романом Маланієм, громадських організацій, воїни стрійського гарнізону, стріяни та гості міста. Ведучим був відомий телеведучий, продюсер гурту, наш земляк Ігор Кобрин, який у вступному слові нагадав про пройдений шлях нашою державою за 100 років та щиро привітав присутніх. Зі словом благословення до присутніх звернувся отець-декан, настоятель кафедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви Мирон Гринишин, який сказав: «101 рік минув з того вікоповного дня. Це так багато і так мало. То не була лише злука Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Того дня український народ звершив власну віковічну мрію. 5 січня 1919 року і в Стрию на Народному віче біля Успенської церкви після служби Божої тодішній стрійський повітовий комісар Антін Грасимів від імені стріян просив доленосної єдності влади ЗУНР з Надніпрянською Україною. Волею мільйонів українських сердець була злита єдність української держави. Згодом зшита територія була розтерзана на заході та на сході України. І на сьогодні йде військова боротьба. Воїни на фронті рясно поливають українську землю кров'ю. Україна має дві неоспоримі цінності. Це, по-перше, її генофонд, що славиться багатьма інтелектуальними досягненнями на цілий світ, а по-друге, це багата українська земля, родючі та плодоносні ґрунти. Ми єдині, незалежно від того, де з вами в Україні мешкаємо. Ми всі діти великої України. Нехай нам допомагає Бог ставати великою, вільною та економічно сильною державою, завершив свій виступ отець-декан Мирон Гринишин. Відбулося урочисте покладання квітів учасниками народного танцювального ансамблю «Стріяночка» до пам'ятника будителям на Майдані Незалежності. Спочатку львівські артисти виконали в'язанку українських колядок, серед яких «Боже дитя», «В різдвяну ніч». Після щирих, гарних віншувань ведучого пана Ігора гості зі Львова виконали стрілецькі, упівські та патріотичні пісні на кшталт «Там під Львівським замком» та «Хай живе вільна Україна». Далі перед стріянами виступив український естрадний та оперний співак, композитор, лауреат багатьох пісенних конкурсів та фестивалів, артист Львівської філармонії, фіналіст проєкту «Голос країни» Володимир Окілко. Гарним та потужним баритоном він виконав пісні про рідний край, єднання українців, про любу маму та роки, що так швидко минають. В другому виході львівський гурт виконав пісні суголосні з тим, що діється на фронті у Донбасі. На завершення Володимир Окілко у супроводі гурту виконав мажорні оптимістичні пісні «Квітка любові» та «Я люблю Україну». З подячним словом до артистів зі Львова звернувся начальник відділу культури виконкому Стрийської міської ради Богдан Бойко. «Ми присутні на святі української державності», – сказав він. «Ніколи не згасне наша любов до героїв, яких так майстерно возвеличили львівські музиканти. Вони поклали свої голови, коли вершилася наша історія. В
впевнений, ми подолаємо все, якщо на кожному місці будуть такі патріотичні хлопці, як солісти львівського гурту. Нехай нам всім служить нагородою незалежна соборна Україна. Утверджуємо працею нашу рідну Україну. Святковий урочистий вечір завершився акапельним виконанням державного гімну України, львівських музик Володимира Окілка та присутніх в залі. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Розпорядженням міського голови Стрия за номером 7 від 23 січня цього року на підставі протоколу номер 14 засідання комісії з проведення міського конкурсу на краще новорічно-різдвяне оформлення підприємств, установ, організацій та приватних садиб міста визначено переможців конкурсу в наступних номінаціях. З промислових підприємств – це філія «Стрийський вагоноремонтний завод», приватного акціонерного товариства «Укрзалізниця», директор філії «Тресін», підприємство транспорту, товариство з обмеженою відповідальністю «Стрийське АТП», директор «Зіник», підприємство зв'язку «Станційно-лінійна дільниця номер 1 міста Стрия львівської філії «Укртелекому», начальник «Маков'як», підприємство торгівлі «Торговий центр Центральний», товариство з обмеженою відповідальністю «Півоман», директор «Штим», підприємство ресторанного господарства «Дім піци Таомі», директор «Балик», побутове підприємство «Готель Стар», директор «Сіверський», дошкільний навчальний заклад, дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок номер 11», завідувач «Бабій». Зі шкіл «Стрийська загальноосвітня школа 1-3 ступеня номер 5 імені Стасюка», директор Валовін. З позашкільних установ «Стрийський міжшкільний навчально-виробничий комбінат», директор Михайлишин. З медичних установ комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Стрия», директор Салдан. Закладів культури «Стрийський краєзнавчий музей Верховина», директор Верес. Серед приватних садиб визначено 3 переможців. Садиба по вулиці Лесі Українки, 75, власник Білоган. Садиба по вулиці Вагилевича, 2, власник Гук. Садиба по вулиці Федьковича, 20, власник Кіндракевич. Переможців міського конкурсу нагороджено почесними грамотами. В ефірі «Стрий». Продовжуємо наш інформаційний випуск. До отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава у Патріарший собор Воскресіння Христового приходили колядувати незрячі діти та солісти пікардійської терції, які є учасниками різдвяного проєкту «Казка на білих лапах». Предстоятель висловив радість колядкам і відзначив, що за допомогою мистецтва, співу діточок, українці краще зрозуміли, що таке Різдво. Дуже дякую вам за те, що Патріарший собор збагатився такою унікальною подією, яку ви до нас привезли, сказав Блаженніший Святослав. На згадку про цю зустріч і про коляду у Патріаршому соборі глава Української греко-католицької церкви подарував дітям пам'ятні подарунки – молитовники, написані шрифтом Брайля. Перша зустріч з учасниками проєкту «Казка на білих лапах» відбулася у Львові 20 вересня 2019 року. Тоді діти і вокалісти акапельної формації «Пікардійська терція» прийшли до глави Української греко-католицької церкви, щоб розповісти про свою ідею та отримати його благословення. Коли я дізнався, що готується така різдвяна програма, у якій незрячі діти можуть заспівати, то я був дуже зворушений, адже той, хто не бачить світ своїми очима, по-особливому виражає його у своєму серці, своїм слухом і голосом. Внутрішній і духовний світ таких дітей є надзвичайно глибоким і гарним. Почувши назву цієї феєрії «Казка на білих лапах», я отримав неймовірне відчуття ніжності, адже в цьому проявляється цікавий символ Різдва. Різдво –
Це момент, коли ми потребуємо ніжної рученьки новонародженого Спасителя, який торкається нею душі кожної людини, зазначив тоді блаженніший Святослав. А в четвер, 23 січня у Стрию, у міському будинку культури відбувся концерт «Тиха ніч» неперевершеної Оксани Мухи. Уже стало доброю традицією колядувати з Оксаною Мухою. Кілька років поспіль у січні співачка запрошує на свої різдвяні концерти. І цьогорічна зима не виняток. Володарка титулу «Голос країни», заслужена артистка України, презентує нову різдвяну програму «Тиха ніч» у півтора десятка міст України. Оксана Муха – українська співачка, переможниця 9-го сезону популярного телепроекту «Голос країни» у команді зіркового тренера Дана Балана на телешоу виконавицю назвали «Душею української пісні». «Так звучить душа України, так співає сама Україна», – казав її наставник, співак з Молдови зі світовою славою Дан Балан. Недарма увесь свій переможний шлях у непростому телепроекті Оксана пройшла виключно з українською піснею, що стало прецедентом для талант-шоу. Ще задовго до перемоги у «Голосі країни» Оксана Муха стала володаркою гран-прі першого міжнародного конкурсу імені Квітки Цісик. З програмою про Квітку Цісик вона приїздила і до нашого рідного міста. Її назвали тоді українською або другою Квіткою Цісик. Квітка Цісик повернулася до нас голосом Оксани Мухи. Так влучно висловилася народна артистка, герой України Ніна Матвієнко про молоду співачку. І недаремно Оксана виростала на музиці Квітки та має її пісні у своєму репертуарі. Власне, на «Голосі країни» Муха відкрила Цісик для мільйонів нових слухачів і продовжила справу легендарної американської співачки українського походження, яка понад усе на світі хотіла, щоб слава про українську пісню не знала кордонів. У репертуарі Оксани Мухи твори різного формату – від стародавніх українських народних пісень і до сучасної авторської та експериментальної музики. Мета Оксани Мухи проста і велична водночас, щоб українська пісня звучала і співалася у кожному українському домі. А ще, щоб через українську пісню світ відкривав собі Україну та українську націю. Українська пісня – код української нації, каже співачка. І, торкаючись теми різдвяних свят, 21 січня капелан пожежної частини міста Стрия отець Іван Купранець відвідав рятівників з йорданським благословенням. На початку усі разом помолились, і отець виголосив слово присутнім, у якому побажав, щоб Господь беріг міста і села України від вибухів вогню, повені та інших стихійних лих, і подарував нам мирне небо. Опісля рятувальники отримали благословення, а також священик благословив та окропив свяченою водою приміщення пожежної частини та спецтехніку. А капелан 223-го Теребовлянського зенітного ракетного полку отець Юрій Лисишин здійснив благословення військової частини під час йорданських відвідин. На шикуванні усі разом помолилися, та капелан виголосив слово присутнім і побажав Божої мудрості та опіки захисникам і їх родинам. Опісля військовослужбовці отримали благословення, а також священник благословив та окропив освяченою водою кабінети, класи, казарми, їдальню, медпункт і техніку військової частини. І ще одна гарна новина. У неділю 26 січня після святкової літургії у храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії в Стрию проведено чин освячення наріжного каменя майбутнього молодіжного центру Святого Якова. До речі, 25 січня у суботу у Львові урочисто відкрили молодіжний центр «Молодвіж-центр», який зміг відкритися та запрацювати за підтримки молодіжного середовища міста, громадських організацій, міжнародних організацій, зокрема ЮНІСЕФ. Молодвіж-центр має 360 квадратних метрів, тому стане одним з найбільших таких в цілій Україні. Тут працюватиме кухня, гардероб, великий зал для нарад,
Великий зал для інвентів, кімнати для воркшопів, офіс, санвузли і технічні приміщення. З приміщення можна буде вийти у внутрішній дворик, де незабаром облаштують громадський простір. Приміщення обладнані усім необхідним для проведення заходів та змістовного дозвілля молоді. Загалом приміщення одночасно може вміщати в себе понад 150 людей. А у нашому місті, як ми вже згадали, розпочинають будівництво молодіжного центру Святого Якова при храмі Благовіщення Пречистої Діви Марії. Це буде молодіжний центр для дітей і молоді, де вони зможуть проводити свій вільний час, займатися спортом, дивитися християнські фільми, чути Слово Боже, учитися співати, танцювати, вишивати, готувати, писати ікони, писанки, грати цікаві ігри тощо. Хай Господь допомагає у цій добрій і такій важливій справі, а кошти на будівництво можна пожертвувати у храмі або переказати на банківський рахунок церкви код ЄДРПУ 22-424-692, МФО 32-53-21, номер рахунку 26-00-705-37-65 958. АТКБ «Приватбанк». Отож, ЄДРПУ 22-424-692, МФО 32-53-21, номер рахунку 26-00-705-376-59-58. АТКБ «Приватбанк». Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Днями розпочато навчання для учасників другого набору тренінгової програми «Школи молодіжного християнського лідерства», повідомляє прес-служба Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Школа молодіжного християнського лідерства стала для мене родиною. Це поєднання різних у талантах, але однакових в цілях і цінностях, підсумувала своє навчання і поділилася досвідом участі в навчальній програмі одна з перших випускниць школи Оксана Держило. Лідерство вимагає взаємодії з зовнішнім світом. Приділяйте час своєму внутрішньому світу. Розуміючи себе, ви будете розуміти, що ви можете дати світові. Звернулася зі словами настанови пані Наталя Бордун, директорка Інституту лідерства та управління Українського католицького університету. Перший дводенний модуль провела для учасників школи молодіжного християнського лідерства Олена Кулигіна, менеджер магістерської програми Українського католицького університету. Управління маркетинговою діяльністю, майбутні лідери навчалися комунікації та маркетингу, вивчали цільові аудиторії, а також брали інтерв'ю. Метою школи є виховувати у молодих активних осіб, даючи їм найкращу всебічну підготовку та інструменти для особистісного розвитку, які дозволять їм розкрити себе, обрати свій шлях і в майбутньому практикувати відповідальне лідерство на благо церкви та України. Учасники школи матимуть можливість розвинути комунікативні, лідерські, фандрейзингові здібності, здобудуть навики ефективної роботи в команді, вирішення конфліктів, навчаться стратегічно мислити, планувати та керувати процесами, отримують теоретичні та практичні навики написання та реалізації власних проєктів. У межах школи молодіжного християнського лідерства буде створено простір та умови для поглиблення віри і особистого духовного росту кожного з учасників. Досягатиметься це через організацію духовно-виховних заходів, духовного наставництва та інтегрованого курсу євангелізації. Правильне виховання і розвиток дітей та молоді – надзвичайно важлива складова розвитку українського суспільства. Превентивна робота поліцейських з дітьми – теж один з важливих напрямків діяльності поліції. Про це інформує старший інспектор сектору моніторингу Стрийської
поліції, майор поліції Ольга Марценюк. Підсумовуючи результати роботи за минулий рік, зазначимо, що Стрийським відділом поліції зареєстровано 7 випадків зникнення дітей, їх усіх розшукано та повернуто додому. Працівники ювенальної превенції склали 190 протоколів про адміністративні правопорушення, серед яких 104 за невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей. 8 – за вчинення домашнього насильства щодо дітей та інші. Офіцери поліції провели низку інформаційних та профілактичних заходів для школярів і дошкільнят, а також рейдових перевірок разом з зацікавленими службами. Порівнюючи ситуацію з 2018 роком, можна стверджувати, що, на щастя, надзвичайних подій у 2019-му за участю дітей було набагато менше. Ми прагнемо у забезпечити неповнолітніх від неприємностей і щоразу нагадуємо школярам під час зустрічей, що вони, їхнє життя і здоров'я – найдорожчий скарб, який є у батьків. А також наголошуємо, що їхня безпека залежить насамперед від дотримання ними правил поводження на дорозі, вдома чи в громадських місцях. Закликаємо батьків допомагати нам у цьому, говорити з дітьми та особистим прикладом привчати їх дотримуватися правил безпеки, зазначає Юлія Купранець, старший інспектор ювенальної превенції Стрийського відділу поліції. Важлива складова виховання дітей – правильна організація їх дозвілля. Час невпинно минає. Нещодавно усі були в клопотах, що купити, приготувати на Різдво, як прикрасити ялинку, прибрати хату чи квартиру, придумати щось по-своєму, неповторно. Пройшли свята, відлунала Коляда, але життя продовжується. У виставковому залі меморіального комплексу «Борцям за волю України» на суд глядача свої роботи представили учні шкіл та гуртківці станції юних натуралістів «Стрия». І це, власне, і є результатом, одним з варіантів цікавого і правильно проведеного дозвілля школярів. На виставці представлено різні композиції, новорічні букети, віночки, стилізовані ялинки, новорічні подарунки. З року в рік роботи все кращі і кращі і вражають креативністю та майстерністю. Завітавши до музею імені Петра Обаля на міні-виставку «Різдвяні візерунки» Наталії Лагоняк, ви навчитеся робити ангеликів, а у виставковому залі – ретро-ялинки. Поринете в дитинство, згадаєте минуле. Обов'язково завітайте в меморіальний музей Ольги Бачинської по вулиці Валовій, 6. Тут також діють аж 2 міні-виставки. Різдвяна казка Лілії Лунич, сніговички з лампочок, ялинки, сніжинки, авторський розпис ялинкових кульок, справжнє різдвяне казкове дійство. Ліля Лунич – викладач малюнка в Братківській школі мистецтв, людина творча, світла, з доброю енергетикою. Її вироби закликають поринути у зимову казку. Мають нагоду стрияни побачити і виставку «Яворівська іграшка» Оксани Когут, селища Івано-Франкове на Львівщині. Її роботи є у приватних колекціях, побували на виставках в Києві, Львові, Коломиї, Польщі, Туреччині, Італії. Ялинкові прикраси, зірочки, пташки, ангелики, бублики, сонечка – ці дивовижні прикраси створили різдвяний настрій, побувавши на головній ялинці у Ватикані в 2011 році і в 2015 році. А в 2013 році ці оригінальні іграшки прикрашали ялинку у Львові. 140 виробів стали прикрасами головної ялинки країни, біля якої кияни зустрічали 2017 рік. Для київської ялинки створили верхівку. Цього року додали ще стрічку з гілочкою із червоних і зелених листочків та 2 ангелів. Майстриня відновлює яворівську забавку, для розпису використовує традиційні рослинні мотиви, гілочки, квіти. Самі іграшки дерев'яні, і це трудомісткий процес. Треба придбати деревину, порізати дошку, відповідно обробити, шліфувати. Допомагає їй родич Остап Сойка. Але коли в нього бракує часу, то Оксана опанувала і чоловічу роботу. Найбільша колекція яворівської забавки зберігається у музеї етнографії та художнього промислу Інституту народознавства у Києві.
Приходьте в меморіальний музей Ольги Бачинської з дітьми, і ви побачите не лише іграшки, ялинкові прикраси, а й каруселі, коники, скрипки, а діти зможуть побавитися рухливими іграшками. Не пропустіть такої нагоди. Збережіть у серці свято. І ще одна цікава нагода у Стрию – побувати на презентації картин отця Дам'яна Кастрана. У неділю 26 січня в залі парафіяльного дому при церкві Успіння Пресвятої Богородиці за сприяння настоятеля храму отця Мирона Гринишина була проведена презентація картин отця Дам'яна Кастрана, ігумена Гошівського монастиря, випускника Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 6. Виставка діятиме ще декілька днів, отож поспішайте. І ще одна цікава подія відбулася днями в нашому місті. В районному будинку культури по вулиці Євгена Коновальця була представлена книга «Генерал УПА Олекса Гасин-Лицар» нашого історика Григорія Дем'яна. Це вже друге видання Національної академії наук України Інституту народознавства, яке вийшло у Львові у видавництві «Афіша». Про цю подію детальніше наш кореспондент Володимир Кепич. 24 січня в приміщенні районного будинку культури відбувся вечір пам'яті славного борця за волю України Олекси Гасина. З нагоди виходу в світ другого видання книги про нього «Генерал УПА Олекса Гасин, лицар Григорія Дем'яна». Його організували працівники Стрійської центральної районної бібліотечної системи. Ведуча вечора, завідувач бібліотеки села Конюхів Галина Слобідник, відкриваючи, сказала: «Ми сьогодні в цій залі, щоб ще і ще раз заглибитись, пригадати віхи геройського чину видатного військового діяча, члена управи ОУН, шефа військового штабу УПА, соратника Романа Шухєвича, сина Конюхівської землі на Стрійщині, славного лицаря ідеї чину Олекси Гасина, які тисячі синів і дочок України у вирі Другої світової війни вони виборювали в Україні власне місце під сонцем, омріяну незалежність». Слово про Олексу Гасина мультимедійному представленні виголосила вчителька історії Конюхівської середньої школи Галина Павлишин. Вона сказала: «Історія має безліч прикладів українських націоналістів. Одними з головних були Бандера, Грицай, Лебідь, Шухєвець, Стецько. І серед них книгу людської пам'яті вписано ім'я нашого земляка Олекси Гасина. Олекса Гасин був близьким дорадником головнокомандувача УПА Романа Шухєвича, генератором ідей, які той талановитно втілював у практику збройних визвольних змагань. Усе своє життя Олекса Гасин, як і члени його родини, присвятили боротьбі за українську державу. Свої здібності військового стратега, теоретика, організатора він ужив не для власного збагачення чи високого становища, а для визволення батьківщини, створення боєздатного українського війська. Видатний військовий діяч, член управи ОУН, шеф головного військового штабу УПА, соратник Романа Шухєвича, у підпіллі відомий як лицар, Олекса Гасин відіграв одну з головних ролей у національно-визвольній боротьбі середини ХХ століття. В історію визвольної боротьби записані також імена двох його братів Григорія та Юрія. Особливу роль у житті полковника Олекси Гасина відіграла його сім'я, на долю якої випало багато випробувань. У рідному селі він знайшов дружину Ольгу Пеленичку, місцеву активістку Союзу Українок. Ольга відстоювала серед жінок ті самі цінності, за які боровся її чоловік. Незважаючи на часті арешти, переслідування, життя в підпіллі, вони з Олексою народили і виховали трьох дітей – Олега, Оксану та Дар'ю, які виховувались у чужих родинах та дитбудинках. Володимира Шаманська, провідний спеціаліст Стрийської районної центральної бібліотечної системи, призналася, що їй пощастило познайомитися з дітьми Гасина – Дарією, Оксаною та Олегом – на початку 90-х років, коли відкривали пам'ятник знак біля головної пошти у Львові на місці загибелі їхнього батька, згодом на урочистощах, що проходили щоразу у Конюхові. Вчителька, завідувачка меморіального музею Олекси Гасина в Конюхові Марія Андріїв щиро запрошувала відвідати музей. Для контактів та організації екскурсій вона подала свій телефон 097 868 84 39.
Директор музею Степана Бандери у Волі Задеревацькій Оксана Бандера зауважила, що нині гарна нагода згадати про нашого героя Олексу Гасина. В шкільних підручниках нема подібних матеріалів. Якби хоч одна з 10 того, що розповідається книжка, попала в школу, якими б ставали наші учні, сказала вона. Заступник голови Стрільської районної ради Мирон Войтович, який сказав, що непростий зараз час у нашій державі, і наголосив, у кого скепсис, радив дивитися на радісне обличчя Олекси Гасина, що жив та діяв у набагато важчі часи. Наприкінці ведуча сказала, життя і боротьба героїв України стали світлом на шляху до побудови української самостійної соборної держави і прийдешнім поколінням. А ми додамо, що радіожурнал, присвячений славному герою, генералу УПА Олексі Гасину Лицарю, ви зможете прослухати у п'ятницю, 31 січня, в день пам'яті його трагічної загибелі. На жаль, трагічна історія України продовжується. Нещодавно ми вшановували ще одну трагічну дату, уже сучасну – День пам'яті захисників Донецького аеропорту. День пам'яті сучасних героїв-кіборгів. А 29 січня завтра о 13-й годині в актовому залі Стрийського вищого художнього професійного училища відбудеться вечір вшанування пам'яті випускника училища, воїна АТО, кіборга Андрія Грицяна, нашого земляка, під промовистою назвою. Уже 5 років проминуло, а біль у серці б'є і б'є. На захід запрошені мати героя Марія Грицян, побратими і представники районної та міської влади. Пам'ятаймо наших героїв. Пам'ятаймо тих, завдяки кому ми сьогодні ходимо по мирній землі і маємо свою незалежну Україну. Пам'ятаймо тих, хто в окопах відстоює наші кордони. І молімося за них. Пам'ятаймо, кому ми завдячуємо, тим, що змогли відсвяткувати ці різдвяні свята. Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав наш інформаційний випуск, який для вас підготували радіожурналісти Галина Данильців і Володимир Кепич. Наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. На все вам добре, успіхів, оптимізму і віри в перемогу.